Коштовності в канаві. Французька поліція знайшла у передмісті Парижа ювелірні прикраси на суму 18 мільйонів євро. Їх викрали ще 3 роки тому з одного паризького бутика. Це пограбування тоді назвали злочином століття за історією сучасної Франції. 19 перснів і 3 пари сережок були в пластиковому контейнері, замурованому в цементному виступі стічного рівчака. Це лише частина поцуплених прикрас. Будинок, біля якого їх знайшли, належить одному зі звинувачуваних у пограбуванні.